Третє золото європейських ігор виборола для України черкаська самбістка. На п'єдестал першості у білоруському Мінську зійшла наша землячка Анастасія Сапсай. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет. У ваговій категорії понад 80 кілограмів вона перемогла грузинську спортсменку Елену Кебадзе. Відтак стала чемпіонкою других європейських ігор у своїй ваговій категорії. До змагань спортсменку підготував черкаський тренер Володимир Імар. Окрім Анастасії, честь України на цій першості обстоюють ще троє спортсменів із черкаською пропискою. Це самбіст Андрій Балобан, стрілець Сергій Куліш та гравець баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Дмитро Липовцев. Нагадаю, Європіада – це багатовидові спортивні змагання. Їх проводять раз у 4 роки за рік до літніх Олімпійських ігор. До програми входять 15 олімпійських та 2 неолімпійські дисципліни. Цьогоріч європейські ігри стартували 21 червня і триватимуть до кінця місяця.